Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про волонтерський молодіжний табір у Дніпрі для молоді з усієї України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка табору Валерія Ніколаєва та учасниця табору Леся Пачура. Вітаю вас. Вітаємо. Валерія, розкажіть, будь ласка, що це за табір і яка його головна мета, місія? Це табір, який організовується, це серія таборів, взагалі, яка організовується спільно Міністерством молоді та спорту України і Всеукраїнським молодіжним центром разом з молодіжними центрами по всій Україні. Наразі відбулось вже 3 табори, один з яких наш, готується, скоро зовсім запускається 4-й табір в Борисполі. Наш табір мав екологічне спрямування, це був екокемп, оскільки я є екологинею за освітою, то ми вирішили взяти таку тему. Інші табори теж мають свої якісь фокус на різних темах, але всіх їх об'єднує тема волонтерства. І табори покликані в першу чергу для того, щоб об'єднати молодь, зібрати молодь з різних куточків України, познайомити між собою і відкрити для них світ волонтерства або показати нові якісь волонтерські ініціативи, або взагалі перейняти досвід інших так. Валерія, ви говорите, вже було 3 табори. Це саме у Дніпрі, чи це по всій Україні, в різних містах? Перший табір пройшов в Луцьку, паралельно з нашим табором відбувався табір в Знам'янці, і от готується табір в Борисполі. Дніпрі вже був. Так. Для кого він і хто його взагалі от організував, ініціював? Для кого він в першу чергу? Він для молоді. Знову ж таки, з усієї України організував його наш молодіжний центр Дніпра разом з Всеукраїнським молодіжним центром та Міністерством молоді та спорту. Скільки тривав табір? Табір тривав тиждень з 14 по 20 серпня. Дякую. Ну і в наших гостях також учасниця безпосередньо цього табору. От розкажіть про учасників, учасниць, звідки вони, які містами охопили саме у Дніпрі, хто приєднався до нашого табору тут. Так, дякую. Взагалі, молодь була з усієї України, Запоріжжя, Херсонська область, Миколаїв, Тернопіль. І це дуже круто, бо можна мережуватися з дуже різними людьми. Молодіжні громадські організації – це від 14 до 35 років, тож у нас учасники були від 14 до 22 років. Було трошки важко, чи, наприклад, мені спілкуватися з тими, хто був у школі, бо все ж відчувається різниця віку, але ми старалися об'єднуватись і врешті-решт всі були дуже задоволені. Скільки взагалом було учасників у нашому таборі? Десь 30 людей. Близько 30, так? Так. У вас перший такий досвід учасниці табору, чи були до цього якісь подібні? Вже був подібний досвід у Львові від Української академії лідерства, і це дуже різний. Але різниця є? От розкажіть про різницю. Так, досвід різний, але не можу саме сказати, де було гірше, де краще. Тут було більше вільного часу, для, який можна було розподілити за своїми бажаннями. Тому ми кожного вечора гуляли містом. Там я трохи розказувала, бо місцева, всім дуже подобалось. Ось єдине, що було досить темно, тому найбільше ми розкрили Дніпро вже під час екскурсії, яку нам вів Карен в день. Так. Валерія, розкажіть, будь ласка, як залучали цих учасників, от чи охоче вони погоджувалися на участь в цьому таборі, де взагалі їх брали, як розповсюджували інформацію про цей табор, адже, можливо, для когось це вперше таке було? Да, дійсно, було багато людей, для кого це був перший досвід. Ми поширювали інформацію на своїх соціальних мережах, Всеукраїнський молодіжний центр також поширював у себе.
наскільки стало відомо, була навіть таргетувалась в Google ця анонс цього табору, і реєструвались люди. А також поширювали інформацію, наприклад, по нашим молодіжним центрам, які молодіжним радам, які є в області, щоб залучити також молодь з нашої області. Так, у нас приїхали люди із Васильківки, Софіївки, Жовтих Вод, Солоного. Також були хлопці з Донецької області, які зараз є ВПО і проживають в Васильківці, наприклад. Поширювали просто по знайомим, кому, можливо, це буде цікаво долучитися, дізнатися більше там про екологічний напрямок, та й просто провести час в компанії молоді, познайомитись, поспілкуватись. Тобто участь була за попередньою реєстрацією. От набрали лише 30 учасників, чи відбирали із великої кількості? От розкажіть, на що зважали, чи як саме відбирали? Так, зареєстровано було більше учасників. Зважали на вік, тому що доволі неочікувано було, але дуже багато зареєструвалось людей вже старшого віку, які не входять в число молоді. Відбирали молодь і також зважали на мотивацію і намагалися збалансувати, щоб були учасники, у яких вже є якийсь волонтерський досвід, які, наприклад, представляють якісь громадські організації, молодіжні ради, які теж там їздили на такі подібні заходи, і намагалися взяти людей, у яких це для кого це буде вперше, щоб поєднати, щоб у них була така підтримка від людей, вже які досвідчені, можуть допомогти, підказати. А для них це була б можливість так вперше так от відкрити для себе взагалі такі молодіжні заходи і в майбутньому вже перейняти досвід. Да, і в майбутньому вже більш охоче реєструватися на інші ініціативи, які є у нас по всій Україні, організовуються різними організаціями, тим самим Всеукраїнським молодіжним центром. Дякую. Лесю, розкажіть, будь ласка, про програму. Чим безпосередньо займались ці учасники, які місця відвідували, що входило в їх графік, от там щодня, чи змінювалось це? Так, перший день у нас був ознайомчий. Ми приїхали в молодіжний центр, нам провели екскурсію, показали, де що знаходиться, взагалі будівлю, територію. Потім там же ми провели обід. І було заселення хостел. Перший день я поїхала додому, що я не очікувала заселення. І потім вже з іншими жила. На другий день ми одразу поїхали на екоферму «Зелений гай». І там було це вже справжнє волонтерство, тому що тварини, які знаходяться на цій фермі, вони були привезені з зони бойових дій, були передані військовими саме на цю територію. І взагалі власники теж брали участь у воєнних діях, тому для них це... Що саме ви робили там? Розкажіть, чому полягала ваша екомісія? У нас були дуже різні завдання. Особисто я вигулювала собаку, треба було їх вигуляти, помити. Це фізично досить було важко. Ось. Потім сфотографувати, бо цю собаку виставляють на прихисток, щоб хтось взяв її до себе. Шукають добрі руки, так. Так. Ще територія ферми дуже велика, тому завдання були різноманітні. Фарбування паркану, годування, там, доглядання за вівцями, за територією. Також було декілька собак, тобто хтось ще бігав, доглядав за собаками. Прибрали ще пляжну територію, підрізали дерева, вимивали ферму, там нова у них, нового формату. Багато було різної діяльності, таке насичене волонтерство, а потім мали змогу відпочити на пляжній території, безпосередньо поплавати на каяках, покупатися. Така
Безкоштовно. Поєднували волонтерство з відпочинком. Так, і роботу, так, дійсно, екологічного напрямку. От чи пам'ятаєте, Валерія, першу реакцію, яка була в учасників на те, вони знали безпосередньо перед цим участю, чим вони будуть саме займатися, чи не знали? І яка була їх перша реакція? Прям чим саме не знали, це такий був сюрприз. Знали, що ми їдемо на ферму, будемо там волонтерити, чим саме займатися будемо, не знали. Плюс була можливість, ну, було дуже багато різних завдань, і можна було обирати, кому що більше подобається, цікаво, готовий спробувати це взяти на себе. Розділилися плюс-мінус так, щоб всім було комфортно. Тому чи не сперечались за завдання? Трошки, можливо, там трошки сперечалися про ці ситуації, ці емоції, які виривали в учасників. Трошки сперечалися, бо все ж таки, типу, комусь більше хотілося фарбувати забор, комусь більше прибирати пляж, але в принципі всі б дійшли консенсусу, і плюс можна було потім мінятися, якщо першу частину часу, наприклад, мив ферму, потім вигулював собак, а ті, хто вигулювали собак на початку, мінялися, мили ферму, наприклад. Скільки тривав табір? Тиждень. Тиждень. Днів, на другий день ви сказали, що ви були на екофермі. Далі що було? Далі ми поїхали у центр Smart, там, де робили, перероблювали папір. Було дуже багато знаряддя. Спочатку це подрібнення. Так, подрібнення. Дякую паперу. І заливати його водою. Потім робили прес-форми під тиск та нагрівання. І виходили такі саморобні, як листівки. Тобто переробляли ще папір, так? Ще що ви робили? Ще, так, ну, в тому центрі багато чого є. Ще можна було робити стікери, фотографуватися. І ще, а що ще було в цей день? Потім ми поїхали в цей день ще у нас відбувався в місті Захід у Дня молоді в метрополітені. Там був запис живого подкасту за участю влади, бізнесу та волонтерських волонтерів. Послухали, відвідали цей подкаст. Ну, а ввечері прогулювались містом. Це, як вже по традиції, у нас було. На наступний день відвідали дві молодіжні ініціативи, які у нас є в місті. Це Front Power, які виготовляють павербанки для Збройних сил України, і також батальйон кришечки, які збирають і сортують пластикові кришечки, які також віддають на переробку, з яких потім виготовляються деталі для дронів. Також у нас була екскурсія по місту, пеша екскурсія по маршруту «Відчуй Дніпро». Це 16 міні-скульптурок, які встановлені у нас по місту, які, завдяки яким можна дізнатися більше про наше місто. Також їздили в Таромське в центр дитячого і юнацького розвитку «Стартум». Там у них є оранжерея, яка увійшла в Книгу рекордів України, як найбільша оранжерея, яка з найбільшою кількістю видів, які були посаджені і вирощені дітьми саме. Там ми також мали змогу трошки попрацювати в оранжереї, пересаджувати рослинки, доглянути за територією і закласти таку основу для живої альтанки, яка буде в наступному році вже оповита плющем. А нас запрошують приїхати подивитися на результати нашої роботи. Також там у них тваринки є на території, деяких з яких теж віддавали люди під час початку повномасштабного вторгнення, коли вимушені були покидати свої домівки, а тваринок хотілося віддати в добрі руки, тому віддавали туди. Мали змогу трошки ще таку зоотерапію пройти, погладити твариночок. І також відвідали екологічну станцію сортування сміття «Андеграунд». Теж ініціатива, яка зародилася завдяки буквально одній людині, для якої стало важливим і небайдужим переробка питання сміття, сортування так. І переробки. Так.
дуже гарний такий кейс. Вони сортують більш ніж на 40 різних фракцій, а також мали змогу там більше дізнатися про взагалі сортування, про види пластику, які є, що можна виготовляти, бо часто стикаються з тим, що перероблюється, а що далі. Тобто, що можна робити з цього переробленого пластику, як взагалі от утримувати таку станцію. І трошки змогли допомогти посортувати там теж ті запаси, які передавали люди за останній час. Так, доволі різні напрямки, так, саме в екологічному спрямуванні. Пані Лесю, от як вважаєте, чи вдалося учасникам табору закохатись у Дніпро? Я вважаю, що так, бо чула дуже багато теплих відгуків, що навіть це краще, ніж Київ. Ого, навіть таке було, так? Так, бо ми всі здружилися, навіть для мене особисто Дніпро відкрився по-іншому, бо коли просто живеш і приймаєш як належне все, що бачиш, а тут треба комусь ще щось пояснити, тому починаєш поглиблюватися у історію, процеси нашого міста. Тож так, учасникам точно сподобалося, думаю, що багато хто хотів би повторити такий досвід, можливо, у Дніпрі, можливо, у іншому місті. Заохотилися, так, наступними зустрічами. Валерія, чи плануються ще подібні табори? Адже почули, що бажаючі брати участь ще були. Так, бажаючі є, вже ще не встигли цей закінчити табір, вже питали, а коли ж наступний, давайте збирати ще. А всі були дуже так заряджені продовжувати спілкуватися, казали, що навіть мало тижня, чому не більше, а ми думали, що буде 2 тижні. А взагалі, я би з радістю ще такий табір організувала, оскільки для мене це був перший досвід такий, різні формати заходів організовувала, але отак, щоб табір на тиждень, а разом з учасниками провести повністю весь тиждень, такого ще не було. Залюбки б ще щось подібне організували, сподіваюсь, ці 10 таборів пройдуть добре, і наступного року такий проєкт буде продовжуватися, стане вже таким традиційним, будуть щорічні такі табори. А також, в принципі, розглядаємо варіант, можливо, на якийсь грантовий конкурс, наприклад, подати ініціативу теж таку, таких молодіжних обмінів. Чому б ні, бо це дійсно дуже заряджає. Бажаємо вам успіху в цьому. Залучайте ще більше молоді до таких класних екоініціатив. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про волонтерський молодіжний табір у Дніпрі для молоді з усієї України. В гостях нашої студії були координаторка табору Валерія Ніколаєва та учасниця табору Леся Пачура. Дякую, що завітали. Дякую. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.